Відповідно до даних податкової, на березень місяць середня заробітна плата в області становить 14 100 гривень, а у нас понад, згідно даних той ж самої податкової, близько 5800 підприємств, які платять заробітну плату менше мінімальної або близько того. Як наслідок, проаналізувавши різницю між середньою заробітною платою і тим, що не доплачують вказані підприємства, виходить, що місцеві бюджети не дотримують ПДФО в розмірі близько 250 мільйонів гривень. Якщо перевести в ті соціальні речі, які можливо закупити за 250 мільйонів гривень, це близько 100 нових автобусів школярок для освітніх закладів, 25 тисяч нових бронежилетів 5-го класу або один Байрактар. Виникає питання до діяльності ГУДП саме по боротьбі з мінімізаторами заробітної плати, наскільки вона є активною і ефективною. Мої любимі підприємства, ми його минулого року заслуховували на міжвідомчій робочій групі ТОВ «Мобіжук». Ми бачимо, минулого року було понад 870 працівників і в мирний, стабільний 21-й рік зарплата в них не дотягла до 4 тисяч гривень. Питання – транспорт. Те ж саме, хто знає, хто розуміє питання перевезення, всі чітко усвідомлюють, що за 7 тисяч гривень водій далекобійних працювати не буде. Харчова галузь. Для прикладу взяти біскотті. Нас що дивує? Ми бачимо позитивну динаміку в частині збільшення кількості робочих місць. Це плюс. Це плюс для самого підприємства. В той же час фактично вдвічі зменшується зменшується сума середньої заробітної плати працівника. Виникає питання, чому так? Львівська певна компанія вдвічі зменшила зарплату працівникам. Відповідає на питання, ми всі пам'ятаємо обмеження на реалізацію алкоголю, але ніхто не відкидав, і підприємство і надалі здійснює активну експортну діяльність і експорт своєї продукції. Ми брали великі підприємства, ми брали мережі, і ми дивимося, що немає системної роботи з такими підприємствами. Сума недотриманого ПДФО, якщо ми говорили про тільки один місяць, близько 250 мільйонів гривень, напевно, надзвичайно би вкрай необхідні були ці кошти саме для громадам, і можна їх було використати би на потреби як оборони, так і потребам і інтересам громади. Акциз справляють з алкоголь, тютюн, пальне. Внизу ми зазначили, щоб ми не думали, що ми просто так піднімаємо питання і прив'язуємо сюди головне управління ДПС у Львівській області. Відповідно до положення про Державну податкову службу чітко передбачено, що саме їхній функціонал здійснювати контроль, і в тому числі виявляти, присікати порушення виробництва і реалізації підакцизної групи товарів. Ми бачимо незначну динаміку порівняно з минулим роком, але, знову ж таки, все треба дивитися в порівнянні в деталі. Ми подивилися окремі громади. Ми бачимо, що окремі громади демонструють суттєве падіння в частині надходження акцизного податку. На превеликий жаль, нам головне управління ДПС не надало в розрізі окремих населених пунктів, тому що якщо ми аналізували за минулий 21 рік, то була взагалі цікава ситуація, коли у нас окремі населені пункти проявляли, напевно, позитивну річ, дива тверезості і здорового способу життя, не реалізовували ні алкоголь, ні тютюн в тих населених пунктах упродовж року. Напевно, це позитивна штука, але чи насправді воно відповідає дійсно так. Ще більш цікавий слайд. Ми проаналізували окремі підприємства і суму сплаченого ними акцизу за 6 місяців поточного року. Для прикладу, Zonight. Не знаю, безпорядно, де знаходиться, бачимо тільки Дрогобицький район. Сума сплаченого акцизного податку – 240 гривень. На запитання податкової, що треба на 240, щоб виникло зобов'язання сплатити 240 гривень акцизного податку, що треба продати, ми десь підрахували приблизно цей ящик горілки. За півроку підприємство здійснює активну діяльність. Можливо, ми так само побачили в цьому переліку Зовозерний край. Я думаю, багато хто був, знає. Я спеціально сьогодні навіть меню подивився і навіть бачу, що там алкоголь продають в тому меню. Тому питання 620 гривень за півроку
не розуміємо, як то кажуть. Ми сьогодні піднімали питання податкової і їхню роль в даному вирішенні даної проблематики. Відповідно, в межах 2021 року саме за матеріалами ДПС Держпраці могло ініціювати проведення позапланових заходів контролю у випадку, якщо була невідповідність кількості працівників роботодавця обсягом виробництва або податкової безпосередньо виявлено факти порушення законодавства в межах здійснення своєї діяльності. Що ми сьогодні почули? Що податкова впродовж минулого року зробила аж 5 звернень на Держпраці, і то 4 за наше протокольне доручення, яке було озвучене на міжвідомчій робочій групі. Це, напевно, точно дає можливість говорити про бездіяльність в даній сфері зі сторони головного управління ДПС. Ми хочемо ще раз проінформувати громадськість, що є над чим працювати, в тому числі в головному управлінні ДПС, тому що ті речі, про які ми говоримо, вони не носять поодиночний, а це носить системний характер недоопрацювання зі сторони керівництва головного управління ДПС у Львівській області. Мусимо діяти виключно і діємо виключно в межах чинного законодавства. Проаналізували, заслухали протокольне доручення всім суб'єктам, які дотичні до даної проблематики. Якщо питання не зрушиться з місця, відповідно реагування в вигляді інформування ДПС України, Міністерства фінансів, Кабінету міністрів.